Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю! В ефірі програма «Тема дня». В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні вночі війська Російської Федерації з важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, з десяток снарядів скерували на Марганицьку громаду. Загиблих і поранених немає. Наслідки атаки уточнюють. На місці працюють рятувальники. Про оперативну обстановку за минулий тиждень на Дніпропетровщині, про резонансні події розповість Ігор Гетало, начальник оперативного координаційного центру головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту. На території області за період з 3 по 9 квітня сталося 168 оперативних виїздів пожежно-рятувальних підрозділів. Із них було здійснено 53 виїзди на ліквідацію наслідків пожеж. На превеликий жаль, під час ліквідації даних пожеж дві особи загинули, одна особа була травмована та четверо осіб були врятовані. В тому числі була врятована одна дитина. Також було здійснено 63 виїзди на надання допомоги населенню. Під час цих виїздів 22 особи у нас були врятовані, із них одна дитинка. Також піротехнічними підрозділами на території області було здійснено 5 виїздів на знешкодження боєприпасів. Загальна кількість знищених боєприпасів склала у нас 11 штук. Всього на території області за минулий тиждень у нас було зафіксовано 9 обстрілів, це переважно Нікопольщина. Під час обстрілів рашистів було знищено повністю 2 будівлі та пошкоджено 42 будівлі, з них 18 будівель житлових. Дякувати Богу, під час цих обстрілів жодна людина не постраждала та не загинула. Ну, із резонансних подій на території області у нас 3 квітня самого ранку в місті Кривий Ріг стався вибух побутового газу в одній з квартир багатоповерхівки. В результаті даного вибуху виникла пожежа на площі 70 метрів квадратних. Пожежно-рятувальними підрозділами даній події було врятовано 4 осіб, на превеликий жаль 10 осіб зазнали травмувань. 7 осіб від госпіталізації відмовились та 3 особи були направлені до лікувальних закладів. Також минулого тижня в п'ятницю по місту Дніпро надійшла інформація до оперативно-координаційного центру, що в одному з районів міста зникла дитина. Під час прогулянки на дитячому майданчику з мамою дитинка гойдалась на качельці, на гойдалці, і чомусь він вирішив побігти від матусі. Дуже швидко хлопчик побіг, мати не змігла його з нас догнати. Спочатку вона самостійно намагалася з сусідами знайти цю дитинку, але не вдалося. Звернулася до правоохоронних органів, були залучені представники поліції, також поліція попросила нас про допомогу, та були залучені волонтерські організації та небайдужі громадяни нашого міста. Цю добу дитинку нам одразу знайти не вдалося, була велика територія пошуку, нашими працівниками, працівниками поліції та волонтерами обстежувались повністю всі підвальні приміщення, підвізні приміщення, вся прибергова лінія в районі пошуку, були обстежені всі недобудовані будівлі, які знаходились на території цього району. Також для пошуку хлопчика були від нашої служби залучені катер для обстеження берегової лінії та дрон з тепловізором, тому що пошуки дитини тривали в нічний час. За допомогою дрона з тепловізором ми обстежили територію, але, на жаль, в цей день ми дитину не вдалося нам знайти. І наступного дня, у суботу, волонтерами цей хлопчик, слава Богу, був знайдений, живий. Так, в нього було переохолодження, але його направили до медичних закладів. На даний час життю та здоров'ю даної дитини нічого не загрожує. Тому, слава Богу, що все добре скінчилось. І сьогодні у нас вночі сталося по місту Кривий Ріг дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль «Шкода» Тадео здійснили зіткнення. Під час даного зіткнення сталося займання одного з автомобілів. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів небайдужими людьми двоє осіб з одного з автомобілів були вилучені та передані до карети швидкої допомоги. Працівниками ДСНС дана пожежа була ліквідована. В результаті даного ДТП постраждала жінка та дитина 2020 року народження, немовлятко. Зараз знаходяться у медичних закладах. Звертаюся до кожного громадянина нашої області, нашого міста. У нас попереду Великодні свята. Всі ми знаємо, що в ці дні, це вихідні дні, люди спочатку йдуть до храмів, моляться, святять пасочки, свої святкові кошики.
Ну і після цього виїжджають на природу. Да? Звертаємось до кожного. Не дбайте правилами пожежної безпеки під час богослужінь. Коли ви розпалюєте свічечку, не забувайте про те, що ця маленька свічка також несе небезпеку. І залишати її без нагляду в своїй квартирі, в своїй оселі в ніякому разі не можна, тому що вона може впасти і підпалити поруч розташоване майно, і що може призвести до глобальної пожежі в ваших оселях. Також під час відпочинку на природі, да, ми знаємо, зараз погода вже буде дозволяти виїжджати, не забувати про те, що зараз у нас війна, і розпалювати багаття, спалювати суху рослинність під час прибирання на території своїх там присадибних ділянок суворо заборонено. Спалювання сухої трави може розслідуватися як акт диверсії в даний час. Якщо це буде розглянуто як диверсія, даній людині загрожує термін позбавлення волі від 15 років до пожиттєвого. Треба задуматись, чи варто робити дурницю і спалювати очерет, сухостій. Також за спалювання сухостою на своїх там присадибних ділянках передбачені штрафи. Для цивільних осіб сума штрафу складає від 3060 гривень до 6120 гривень. Та якщо цей штраф буде зафіксований на посадову особу, штраф складатиме 15300 гривень до 21240 гривень. Тому звертаємось до вас. Не треба завдавати клопоту собі, завдавати клопоту рятувальникам і дбати про свою власну безпеку. Під час відпочинку на природі, навіть якщо ви будете там розпалювати багаття для приготування їжі, обов'язково поруч треба біля себе тримати первинні засоби пожежогасіння. Обов'язково місце розпалення даного багаття треба обкопати, обклати камінцями, щоб в результаті пориву вітру дане багаття не перекинулося на сухостій і це не призвело до більш масштабної пожежі. Щоб під час прогулянок на природі не забувати про те, що кожен кинутий недопалок на суху траву також може призвести до пожежі. На веб-порталі Пенсійного фонду України існує можливість оформлення житлово-комунальних субсидій і пільг шляхом відкриття електронного кабінету на кожну установу, яка надає послуги з воду, газу, теплопостачання та вивозу сміття. У цьому кабінеті здійснюється інформаційний обмін між надавачами житлово-комунальних послуг та Пенсійним фондом відомостями по особах, котрі звернули за призначенням соціальних виплат. Говорить заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Олена Щерб. Пенсійний фонд постійно працює над тим, щоб розвивати свої технології, переводити все в цифровізацію і в електронний вигляд. І тому було создано таку можливість, що всі надавачі послуг, тобто ті, хто надають тепло, воду, постачання, електропостачання, вивіз сміття, ОСББ, жилищно-будівні компанії, вони мають можливість на сьогодні відкрити особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, де вони зареєструються, і в особистому кабінеті проводиться обмін інформації з Пенсійним фондом по особам, які подали заяву на виплати субсидій. Тобто це спрощує взаємовідносини між надавачами послуг і між Пенсійним фондом. Хочу сказати, що в нашій області на сьогодні зареєструвалося вже 2200 надавачів житлово-комунальних послуг на веб-порталі Пенсійного фонду. З них 100 найкрупних надавачів, крупних компаній, які надають житлово-комунальні послуги для населення нашого. Це дуже зручно, тому що людина подає заяву і ті дані вже, які є у надавачів послуг по людям, які отримують субсидії, які хочуть отримувати субсидії, вони передаються через особистий кабінет до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд їх враховує для призначення пільг і субсидій, і скручується час на обмін цієї інформації. І якщо проходять якісь додаткові зміни, то це в режимі постійного спілкування через електронний кабінет з Пенсійним фондом оновлюються. При нарахуванні в послідуючих місяцях вони враховуються для призначення субсидії пільг. На веб-порталі Пенсійного фонду для громадян також є така можливість відкрити особисто
особистий кабінет, через який вони можуть подати заяву і всі відповідні документи для нарахування субсидій і пільг. Ця інформація враховується, і тоді людині не треба посещати сервісний центр. Гораздо скоріше відбувається, якщо людина би посещала пенсійний фонд. Я хочу сказати, переваги заключаються в тому, що скорочуються черги в сервісних центрах. Людині не треба стояти і очікувати, поки він подасть документи. Крім того, пенсійний фонд уходить від збору паперових документів, тобто уходить від паперового документу обігу. Для великих надавачів комунальних послуг теж є свої переваги, тому що в електронному вигляді постійно йде обмін інформації по тим особам, які надали свої заяви для призначення субсидій, і це зменшує час, і скорочує цей термін. Кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2022 року, у квітні цього року добігає кінця. Тому жителям Дніпропетровської області варто звернути увагу на ті з них, які підлягають обов'язковому декларуванню. Про це у прес-центрі відкритого розповіла начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Дніпропетровській області Тетяна Кіпкало. За її словами, вже подали декларації про майновий стан і доходи за 2022 рік 6588 жителів Дніпропетровської області. Загальна сума задекларованого громадянами доходу становить 1 млрд 237 млн грн. Задекларовано до сплати податку на доходи фізичних осіб у сумі 38 млн грн, військового збору 5,5 млн грн. Доходи в розмірі понад 1 млн грн задекларували 127 жителів нашої області, говорить Тетяна Кіпкало. Головне управління Державної податкової служби Дніпропетровської області повідомляє, що триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом 2022 року, а у квітні поточного року вона добігає свого кінця. Тому хочу зупинитися на певних видах доходів, які підлягають обов'язковому декларуванню відповідно до норм діючого податкового законодавства. Які ж це доходи? Це доходи від продажу, обміну рухомого або нерухомого майна, доходи, отримані від спадщини, від фізичних осіб, які не є членами першої або другої ступені споріднення, іноземні доходи, отримані поза межами України, доходи, отримані від вирощування власної сільгоспродукції, якщо сума таких доходів за рік перевищує 78 тисяч гривень, а від продукції тваринництва перевищує 325 тисяч гривень, доходи від продажу інвестиційних активів, які це активи, корпоратив, права, від продажу цінних паперів, акцій, сертифікатів, других цінних паперів, доходи від надання майна в оренду фізичній особі. Також слід зауважити, що декларуванню підлягають доходи громадян, які не взяті на облік як самозайняті особи в органах Державної податкової служби. Наприклад, доходи, які отримують доходи громадян від надання ріелторських послуг, послуг репетиторства. Також декларуванню підлягають доходи, які отримані громадянами від надання від здійснення мистецької діяльності, творчої діяльності, також діяльності у галузі спорту. Декларація про майновий стан і доходи повинна бути надана фізичною особою до Державної податкової інспекції за місцем своєї податкової адреси до 1 травня 2023 року. А сума податку, яка визначається фізичною особою в декларації про майновий стан та доходи, повинна бути сплачена до бюджету не пізніше 31 липня 2023 року. Окремо хочу наголосити, що Податковим кодексом України передбачена можливість громадянина звернутися до Державної податкової служби, до Державної податкової інспекції за місцем своєї реєстрації для надання допомоги при заповненні декларації. Також в ГУ ДПС у Дніпропетровській лінії працює гаряча лінія, куди може звернутися будь-яка фізична особа та отримати кваліфіковану допомогу щодо надання відповіді на ті питання, які виникають при заповненні декларації. Телефони гарячої лінії розміщені на офіційному сайті Державної податкової служби Дніпропетровської області, а також на офіційній сторінці у Фейсбуці. Слід зазначити, що
декларація громадянина може бути надана у будь-який зручний для нього спосіб. А саме, наприклад, особисто до Державної податкової інспекції або поштою обов'язково з рекомендованим повідомленням про вручення, або фізична особа може скористатися таким сервісом, як електронний кабінет платника податків. Ну так, трішечки статистики. На сьогодні громадянами, мешканцями нашої області до Державної податкової служби надано більше, ніж 6 тисяч податкових декларацій, в яких задекларована сума доходу понад 1 мільярд гривень, та до сплати задекларована 38 мільйонів податку на доходи фізичних осіб, а також 5,5 мільйонів гривень військового збору. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до компанії декларування, декларуємо свої доходи та зміцнюємо нашу державу. Тому тримаємо економічний фронт. Податковим кодексом України передбачено, якщо фізична особа отримує доходи виключно від податкових агентів, юридичних осіб або суб'єктів підприємницької діяльності, така фізична особа не зобов'язана надавати до Державної податкової служби декларацію про майновий стан доходу. Також, якщо фізична особа отримувала доходи від продажу, обміну об'єктів рухомого або нерухомого майна під час здійснення нотаріальних дій, якщо було сплачено податок на доходи фізичних осіб, або ті доходи взагалі не відподатковуються, не включаються до складу оподаткованого доходу, або облагаються за нульовою ставкою, така фізична особа не повинна надавати податкову декларацію до органів Державної податкової служби. Доход, отриманий фізичною особою від спадщини, не оподатковується в залежності від двох факторів. Це ступінь споріднення, а також резидентства. Як до першої ступені споріднення относяться чоловік, дружина, батьки, діти, а також усиновлені діти. До другої ступені споріднення відносяться бабуся, дідусь, рідні брати та сестри. Так от, якщо фізична особа отримує протягом року доходи від членів сім'ї, які віднесені до першої або другої ступені споріднення, така фізична особа не зобов'язана подавати до Державної податкової служби податкову декларацію про майновий стан та доходи. Податкова декларація про майновий стан і доходи повинна бути надана фізичною особою за місцем своєї податкової адреси до 1 травня 2023 року. Менше місяця залишилося до закінчення кампанії декларування, тому приєднуємося, декларуємося. Якщо є питання, звертаємося до Державної податкової служби, яка завжди готова співпрацювати, надати допомогу. Будь ласка, звертайтесь, ми завжди допоможемо. Самим податковим кодексом передбачена норма, що компанія декларування вже там понад 20 років триває до 1 травня 2000, поточного року, за минулий рік. Зміни були внесені лише під час, коли був у нас ковід, а також під час війни, коли термін дії був пролонгований, але потім законодавець внес певні зміни до податкового кодексу та зобов'язав, що на теперішній час поновлені сроки в частині надання декларації, тому декларація повинна бути надана до 1 травня 2023 року. Фізична особа може звернутися до податкової інспекції за місцем своєї податкової адреси, до державних податкових інспекцій за місцем податкової адреси, або звернутися на гарячу лінію, а також у нас діє комунікаційна платформа, коли можуть бути задані питання, а Державна податкова служба надасть кваліфіковану відповідь. Якщо фізична особа не своєчасно буде подана декларація, то фізична особа буде привлечена до фінансової відповідальності, а також до адміністративної відповідальності. Тому закликаємо ще раз, декларуйте вчасно. Державна податкова служба готова допомогти. Будь ласка. У Дніпрі в університеті третього віку стартували перші цього року заняття з китайської гімнастики на свіжому повітрі. Це один з найменш травматичних видів спорту і водночас дуже корисний для здоров'я. Заняття з пластику стартували на свіжому повітрі на 4 локаціях нашого міста для логістичної зручності учасників: у парку Глоби, на житловому масиві Перемога та на житловому масиві Лівобережний, а також у сквері Усачова. Про це повідомила головна спеціалістка управління з питань розвитку соціального захисту населення департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Вікторія Дерець. Учасники університету третього віку вперше вийшли на заняття на свіжому повітрі з китайської гімнастики з ракеткою під назвою «Плейстик». Такий весняний дебют. Це є один із найбезпечніших видів спорту, що для нашої вікової категорії є і корисним, і важливим. Це один із 5 спортивних напрямків, який у нас є в університеті третього віку. Тож запрошуємо усіх і кожного. Китайська гімнастика буде проводитися на 4 локаціях в місті. Це зроблено
зроблено для того, щоб учасникам логістично було зручно відвідувати ті чи інші заняття. Наприклад, на житловому масиві «Перемога», в парку «Глоби», «Шевченка», а також на лівому березі в сквері Усачова. Одночасно раз чи двічі на тиждень можна відвідувати, наприклад, саме це заняття. Інші заняття також проводяться в різних локаціях міста, щоб також було зручно і комфортно логістично добиратися туди чи в іншу якусь локацію. Китайська гімнастика корисна для суглобів. З кожною вправою треба багато працювати, аби відточити її до ідеалу, розповіла учасниця Нелі Щербина, яка 2 роки практикує плейстик. Перший раз на свіжому повітрі заняття. Ми вивчаємо рухи плейстика. Мені дуже подобається ходити на ці заняття, тому що вони, по-перше, вони корисні для здоров'я людини, для суглобів, якраз для пенсіонерів в моєму віці. Тут спілкування. Я тут собі знайшла подруг, яких раніше не знала. Ми спілкуємося. Тут музика. І в цей важкий час в країні, коли війна, це якось відволікає. Не сидиш вдома у 4 стінах. Не плачеш, а виходиш. Ми займалися тут, коли були гучні тривоги, не знали, що робити, тікати чи не тікати, але потім звикли, і тривога тривогою, а у нас музика лунає. Я вже 2-й рік займаюся, але це важкі вправи. З ними треба працювати і працювати, тренер нам все розповідає, показує. У деяких дівчат краще виходить, у деяких важче, але мені подобається. Це рухи, це для суглобів дуже корисно. На свіжому повітрі ми дихаємо, це спілкування. Тренерка з китайської гімнастики Маргарита Буравова додала, що китайська гімнастика – це дуже молодий вид спорту, йому близько 30 років. Але всі напрацювання взяті зі стародавнього Китаю, які потім передавали з вуст в уста. Це дуже молодий вид спорту, йому около 30 років. Але всі наработки взяті з древності, з древнього Китаю, і опробовано вже тисячоліттями, і передавалось майстерство із уст в уста, тому що раніше не було ні інтернету, нічого в сучасних не було таких приспособлень, які могли б це все передати. Тому були майстери, які вибирали собі учнів, і далі вони з ними працювали, і передавалось так все із уст в уста, як говориться. Зараз у нас в сучасний вік ми можемо проводити навіть соревнования онлайн, що ми проводимо з Китаєм. От, і ми знаходимося в зв'язку з Китаєм, і разом з великими майстерами ми ведемо цей вид спорту. В Китаї він називається тайзі байлуньбол. От. Ну, тут у нас група зареєстрована як група плейстик. Цей спорт дуже важливий, так як він вийшов, вбирає в себе все краще. І розроблений він був як реабілітаційний вид спорту в Китаї для інвалідів, для тих, хто отримав якісь увечі, травми. Як у нас теж є медицинська реабілітація, точно так же і там розроблений був цей вид спорту для колясочників. І люди дуже швидко виздоравливали, тому що основа цього спорту йде ушу. А ушу – це елементи здоров'я. Та дихательні практики і так далі. Долучитись до занять з китайської гімнастики ще можна. Для цього потрібно стати частиною проєкту «Університет третього віку». Деталі можна дізнатися за телефонами 093 134 46 69 та 068 753 71 71. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготувала ведуча та журналістка Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Нікалішин. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».